Будемо далі говорити про мистецтво, адже легковажний цирюльник Свирид Голохвостий вирішує поліпшити своє матеріальне становище вигідним шлюбом, та за двома зайцями побіжи, жодного не спіймаєш. І думаємо, що нетлінну класику для тернопільського глядача ви всі впізнали і розумієте, що то і де шкварчить в душі і в серці, адже планують презентувати цими вихідними за двома зайцями, а саме на сцені обласного академічного драмтеатру імені Тараса Шевченка. Театрали активно готуються до прем'єри, яка має відбутися з дотриманням усіх карантинних вимог. Попри завантаженість та щоденні репетиції, вони погодилися поспілкуватися із нашою колегою Лілією Лобур, про яку ми вам вже розповідали. І Лілія зараз з нами на прямому зв'язку. Раночок добрий. Доброго ранку, вітаю вас. Отож, справді, глядачі «Ранку на Суспільному» мають можливість одним із перших заглянути за коліси Тернопільського драмтеатру, адже саме тут повним ходом зараз активно йдуть, репетиції тривають, іде підготовка до вистави «За двома зайцями». І ми напередодні заглянули теж сюди і відзняли декілька кадрів репетицій, глядачі їх можуть бачити на своїх екранах, а зараз вже вранці завітали до гримерки головних персонажів – Проні і Голохвастова. Доброго ранку вам. Отож, як настрій, зараз зі мною актори Ілона Баліцька та Євген Лацік, які є виконавцями головних ролей. Отож, як настрій і загалом, як вам ці ролі? Чи легко було вживатися в них? Настрій бойовий, настрій вже налаштований на прем'єру. А в тебе? Я хвилююсь, як завжди, перед кожною роботкою хвилююсь, але ну, вірю в те, що все буде добре. І ми справимося. І близька взагалі роль Голохвостого, чи таким ви є по житті, як цей ваш персонаж? Ну, я би не став себе художнювати з Голохвостому, але ну, кожен з нас десь всередині трошки є Голохвостий і Проніві. Кожен з тих персонажів на сцені. Ну, десь кожен хтось прочитає, чи себе, чи знайомого, чи... Знаю, що ви теж для себе планували багато нового, вживаючи цю роль. Зокрема, навіть на роликах навчилися, так, кататися? Ну, ролики – це, мабуть, всі виставі. Особисто для мене ролики – це було найскладніше, оскільки я на них взагалі ніколи не стояла. І були і падіння, і синці, бо без цього ніяк, але я думаю, що воно того варте. Ця роль для вас, як взагалі персонаж ваш, Проня, вона така досить, ну, скажімо так, характерна. І, тобто, вжитися в цю роль, мені здається, складно. Ну, не так просто, як на перший погляд. Там вона така ніби легковажна, легка, але насправді тут треба показати і характер. Я б не сказала, що вона легковажна. Вона дивна. Вона просто дивна. Її важко зрозуміти, чого вона саме така. Але мені не було складно вжитися в роль Проні. Десь є в нас, в мене і в Проні, якісь є в нас схожі риси характеру. І ну, я не можу сказати, що це було складно. Складнощі були чисто технічні. Тут ті самі ролики, танці, пісні. Бо дуже вистава динамічна, швидка і дуже багато всього на сцені. Оце було складно. Але коли працюєш в задоволення, то тих складнощів не помічаєш. Дякую. І напередодні ми теж поспілкувалися із режисером-постановником вистави, народним артистом України Олегом Мосійчуком. І він теж розповідав, що попри таку яскравість, динамічність і гумористичний тон вистави, тут порушені і серйозні проблеми. А також намагалися зробити її наближеною до сучасності. І зараз послухаємо, що він нам сказав у прямій мові. Складні ситуації тієї жахливої пандемії, коли люди перебувають в стані, скажімо, шоку, проповідували театри, що театр виживе в системі онлайну. Ось цього не відбудеться ніколи, бо це живе спілкування, живе мистецтво. Цей матеріал обраний як вічний матеріал з вічними проблемами, значить, болями, жалями про нас сьогоднішніх, бо це правда, там і питання мови, там і питання стосунків батьків. Там маса тих речей, ось, які ми дивимося століттями і не стаємо кращими. Тобто має бути таке шампанське, яке ми подаруємо глядачам, які до нас завітають.
Отож, Тернопільську і не тільки публіку запрошують вже завтра, 30 жовтня, на прем'єру вистави «За двома зайцями». Послухати іскрометний гумор, а також подивитися на танці і пісні, і, звичайно ж, задуматися над проблемами, які порушує вистава. Тоді. Дякуємо тобі, Лілія, за цей анонс. Артистам вдалої прем'єри і здорового глядача. Лілія Лобур із Тернополя дізнавалася, як готуються до прем'єр в театрі попри карантин.